Шановні депутати, звідки ви взяли і чим ви керувались? Я зараз просто осмислюю. Можна відповідати? Підходить. Хай вірить будь-які фейки. Друзья, привет! Это рубрика, в которой я всеми правдами и неправдами задаю ваши вопросы политикам. Поехали! Скажите, будь ласка, коли приймалась постанова, я маю на увазі постанова о штрафах, що якщо людина попала в метро або в потязі десь і вона без документів на вакцинацію і інших, то установлена межа від 17 тисяч до 33 тисяч гривень. Шановні депутати, звідки ви взяли і чим ви керувались оцими неповажними цифрами до людей? Вікторія, ми за це не голосували. Більше того, я вважаю, що такі сумасшедші штрафи в условиях, когда у людей зарплата средняя 11 тысяч гривен, и не предоставили условия, не дали возможности всем людям вакцинироваться своевременно и не дали возможности защитить их права, это абсолютно неуместно, и мы будем категорически протестовать против этого. Более того, что если вы узнаете, что на кого-то из ваших знакомых или на вас такой штраф наложили, то мы готовы поддержати вас в суді, щоб він був відмінен. Андрій питає, а що було у папері? Да, це відома фотографія, яку зробили в Верховній Раді. Це зробив фото Богдан Бортаков. І потім він же і виклав фотокартку, на якій він бачено, що нічого немає. Це був якийсь паперець, який скручував Парасюк. Але росіяни непогано зробили фотошоп, в якийсь чогось хтось захотів повірити. Але, знаєте, якщо хтось хоче вірити, навіщо йому заважати? Хай вірить будь-які фейки. Як вам таке? Напишіть. Питання стосується мене особисто та сотень тисяч громадян України, які постраждали внаслідок російської агресії на сході нашої країни та в Криму. Чи планується Верховною Радою України розглядати їх статус як жертв російської агресії, а також присвоєння дітям статусу жертви війни? Дорогий пане Євгене, дуже дякую за важливе питання. Ви праві в тому, що обов'язково в Україні має бути прийнято закон про перехідне правосуддя. Має бути створено єдиний реєстр жертв російської агресії. І так само має бути створено реєстр тих людей, які були причетні до цих злочинів. Не тільки військові злочинці, які воювали проти України, а й колаборанти, які допомагали їм. І очевидно, що жертви мають отримати виплати, в тому числі за зруйноване житло, в тому числі діти мають отримати так само виплати, якщо вони були поранені. У нас дуже багато сьогодні дітей, наприклад, які підірвалися на мінах. І все це має охопити законодавство про перехідне правосуддя. Чому во всьому світі бідні живуть за счет багатих, а в Україні багаті живуть за счет бідних? Перше. У світі не бідні живуть за рахунок багатих, а держава забезпечує бідне прошарки населення за рахунок того, що отримує з податків більш багатих людей. В нас декларують одне, роблять інше. І дивіться, в Верховну Раду приходять дуже часто люди, які були раніше фотографами, коміками, а потім стають мільйонерами. Наприклад, Ліза Богуцька, коли прийшла до Верховної Ради, вона розповідала, що вона не може заплатити за комунальні свої рахунки. Зараз вона не тільки може сплатити, отримала, купила собі машину і взагалі про комунальні рахунки нічого не пише. Для того, щоб щось змінилося, повинні бути перевибори і до влади повинні прийти прагматичні, технократичні політики. Чи планується разом з фондом держмайна і з територіальними громадами створити перелік тих державних підприємств, які будуть підлягати малій приватизації для того, щоб реально завести інвестиції в територіальні громади і створити реальний поштовх для розвитку інвестиційних парків? Да, звісно, пане Олеже, ми як фонд держмайна створюємо перелік тих державних підприємств, які є в управлінні фонду держмайна. Але треба розуміти, що державне підприємство в Україні управляє 96 органів влади. Міністерство агропромислової політики, Національна академія наук і агрополітики. Зараз в Верховній Раді знаходиться законопроект, який повинен визначитися, яка формула приватизації і особливо те, що ми просимо, наполягаємо, щоб частка це була розпайована, роздана людям, які працювали і воїнам АТО. І тому треба буде наводити
наводити лад. Ми як фонд держмайна наразі здійснюємо багато кроків по поверненню незаконно відчуженої землі. І біля 2500 гектарів вже повернули власність держави. Не знаете, какой вопрос задать? Импровизируйте, адаптируйтесь и пишите в комментариях. Вы спрашиваете, они отвечают. Задавайте свои вопросы в комментариях и получите эксклюзивный ответ спикера.